Як думаєте, чи відкриються шенгенські кордони для українців для подорожей вже цього літа? Ви ставите питання, на яке складно відповісти. Неможливо передбачити, як розвиватиметься пандемія за 2-3 місяці. Як ви знаєте, обмеження на некритичні поїздки до ЄС з інших країн були накладені з очевидних причин. In European Union to the third countries, those restrictions were imposed because of very well-known reasons. First of all, зараз це передусім третя хвиля епідемії в ЄС. Можливо, влітку обмеження будуть зняті, але це залежатиме від багатьох факторів, не тільки від ефективності карантину, але також від впровадження зелених паспортів, які, ймовірно, з'являться в червні, та, звісно ж, від швидкості вакцинації. Зараз всі держави поспішають проводити вакцинацію, і Литва, так само як і загалом ЄС, має амбітну мету вакцинувати 70% дорослого населення до середини літа. І тоді відкриття кордонів стане можливим. Так, тоді кордони можуть відкритися, але це буде залежати також від вакцинації в інших державах, як то в Україні. І це, в принципі, може бути перепоною. Але я б не переоцінював цей фактор.